Це натільна камера. Її використовують нацгвардійці при виконанні службових обов'язків. Це називається, діти, запам'ятайте, боді-камера. Ви знаєте, що таке боді по-англійськи, да? Що таке боді? Ні. Тіло, правильно? Тобто натільна камера. І щоб бандюган потім не казав, що його просто так взяли і скрутили в поліцію, в нього працює камера. Молодча могла не тільки подивитися на військову апаратуру, а й перевірити її в дії. Аби було цікавіше, влаштували конкурс. Діти поділилися на дві команди. Кожна мала придумати собі назву і передати її по рації. Контртерорист 1. Слава Україні! Зона на чисто, можна виходити. Нацгвардійці не тільки розказали, а й показали школярам своє робоче оснащення. А ще відкрили деякі секрети і тонкощі військової справи. Поки що інтересно, незвично. Ну, я частину цього всього знаю, тому що мій батько працює на митниці і часто-часто я заїжджу на кордон. Отець Роман, військовий капелан, показав і своє оснащення. Хрест обов'язково. Потім є такий в мене новий завіт. Це є святе письмо, бачите, воно таке камуфляжне. А також поділився з дітьми, як проводить службу в польових умовах. Сповідати, причащати, бути поруч – це наше гасло. А ще нацгвардійці познайомили учнів зі своїм хвостатим напарником. Собака продемонстрував і свої навички. Сидіти. Лежати. Стоять. Сидіти. А ось на цій машині військові мчать на завдання. Варто додати, у такому форматі вперше знайомили школярів із роботою військових. Мета заходу – патріотичне виховання дітей. Дуже важливо показувати дітям, що вони в безпеці, що вони захищені, що їх захищають військовослужбовці Національної гвардії України і разом з побратимами зі Збройних сил, з Державної прикордонної служби України, з поліції, з ДСНС не лише захищають нашу країну від російської агресії, але й забезпечують громадський порядок в мирних містах. У такий спосіб нацгвардійці хочуть, аби малята знали, вони у безпеці і про справу тих, хто їх захищає. Слава Україні!